Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Вони живуть біля самісінької лінії фронту, куди легко сягає ворожа артилерія, і росіяни тим користуються щодня, поціляючи по мирних будинках, коли заманеться. Селище Плавні, що неподалік Запоріжжя, тримається за буття від березня минулого року, коли чужинці позбавили його світла, питної води та крамниць. З 400 у селі залишилось тільки 70 мешканців, але їхня сила певнять у згуртованості. Руїни та відлуння щоденних атак росіян, які звідси за лічені кілометри. Це селище Плавні, яке окупанти рівняють із землею від березня. Як усі переживаємо ці всі вибухи, оце все, що воно є. 62-річний безжурний пан Сергій – один з мешканців селища. До його подвір'я теж прилітало, ще улітку, та розгепало стіну. Ось що прилетіло, ось що розбухкало все. Будинок чоловік потроху ремонтує, а нині узявся кухо варити. На боржуці кипить борщ. Каже, як годиться, із м'ясом. Варимо з м'ясом, а чого нам? Сергій поневіряється в обвугленій кімнаті і живе, як і усі тут, без електрики. Сусіди допомагають, тож він не втрачає гумору, навіть коли розповідає, як зазнав тяжкого поранення ноги. Це ще перед тим, як йому розгатило хату. Це я йшов з Степногірська і попав під артобстріл. 8 осколків і наложення кожі. Зняли кожу, наложили, 2 місяці пробув. Прибув з больниці, і я 2 червня прибув, а 8 червня оце прилетіла оця міна, оцей подарок. Бомбят, дуже сильно бомбять. Ми, звісно, стараємося як-то держатися, але дуже багато розбивають домів. Це тутешня волонтерка пані Світлана. Каже, у Плавнях було десь 400, а нині лишилось зо 70 люду. Виживають в основному завдяки гуманітарці. Зробили пауербанки портативні для зарядки телефону. Вибили генератори. Питова вода є у нас. І що стосується продуктів, раз в неділю привозять хліб. Тобто налажено. Більш-менш налажено. Зробили дуже багато буржуйки людям. Чимало годин людям доводиться сидіти по підвалах. Утім, певна Світлана виживає тут не лише завдяки укриттям. Головне – згуртованість. Треба просто слухати друг друга і бути рядом. Полишати понівечене росіянами село нам доводиться хутко, бо знову обстріл. Зараз чуть позже почне авіація. Представте, це вони б'ють уже. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.